На комісії з питань житлово-комунального господарства затвердили програму поповнення статутного капіталу для СКП «Комунальник». Збільшуємо програму, суму програми на 2 100 000 поповнення статута «Комунальник». А що збільшу? У них буде перерозподіл коштів по програмі, будуть закуповувати основні засоби. На зекономлені кошти по програмі з благоустрою планують придбати ще техніку, яку будуть використовувати для робіт з розчистки тротуарів в зимовий період. 2 трактора маленьких, щоб чистити тротуари. Це бакети? Ну, один великий. Ні, оці ловали. Один саненький, як у нас їздять. Один такий самий 545, а другий 355. Бо МТЗ отут 320, ну і до нього взагалі нічого не купити зараз, ну, з Білорусі. Нічого не купити, нічого не купити. Щотки, отвальчик. Ми ж не можемо передбачити до кінця року утримання вуличної дорожньої мережі, тобто кількість снігопаду, тобто кількість виїзду техніки. Розуміючи свої реальні можливості, підприємство для покращення обслуговування міста вважає незайвим купівлю ще 2 транспортних засобів. Вони знадобляться і в зимовий період, і для виконання інших сезонних робіт.